продовжуємо наш вечір. В нашій студії просто зараз відбудеться знайомство з приватною школою музики Дієз. Вихованці цієї школи покажуть свій талант трошечки пізніше. У нас такий відбудеться масовий і величезний концерт, але трошечки потягнемо інтригу. А зараз я хочу представити нашим телеглядачам наших прекрасних гостей, які завітали до нашої студії. І так, Тетяна Козак, директор приватної школи музики Дієз, Анжеліка Гальчук, викладачка вокалу приватної школи музики Дієз, Марічка Волкова, викладачка напрямку Бродвей приватної школи музики Дієз. Вітаю вас, дівчата, в нашій студії. Буду казати дівчата, тому що такої краси наша студія давно не бачила. Ну і розпочнемо з вас, пані Тетяна. Ви як директор маєте право голосу першої, як то кажуть. Тож розкажіть нам, будь ласка, в чому, на ваш погляд, переваги і особливість вашої приватної школи музики Дієз? Дієз – це частна школа музики для дітей і взрослих. Вона працює в центрі міста. Ми працюємо, знаходимося на площі. Школа працює з 9 утра до 9 вечора. Приймаємо всіх бажаючих. У нас немає отбора, у нас йде набор постійно, круглий год. Ви можете починати обучення в будь-яке час, точно так же і закінчувати. Возраст дітей – від 3 років до 60+. К нам приходят, часто очень обращаются ученики с ограниченными возможностями. То есть и аутисты, дети, ну, со склонениями с различными. Мы принимаем всех. Мы даже наоборот приветствуем такое обучение, стараемся их в группы с обычными детками включать, чтобы им было интересно. Значит, школа находится, я сказала, уже в центре города на площади. Время работы с 9 утра до 9 вечера. У нас очень хорошие просторные классы. Удобное место расположения, современная аппаратура, современные электронные инструменты. Есть доступ к концертам, конкурсам. Проводим мы концерты онлайн. Проводим, ну вот, если не коронавирус, проводили обычные концерты. То есть наши ученики могут себя показать всегда на сцене. Угу. Ну, вроде бы как... Інформацію видала, да. Так? Все, що мені сказали, ви сказала, так? Да. Зараз, Анжеліка, до тебе, напевно, запитання. Ну, наскільки я розумію, вокал – найпопулярніший такий напрямок у вашій так. школі. Чому, власне, на твій погляд, всі хочуть займатися вокалом? Я думаю, тому що, по-перше, це найяскравіша, напевно, така річ у шоу-бізнес зараз розвивається. Багато є популярних співаків, співачок, груп, і всі хочуть бути схожими на своїх кумирів. Тому і багато дітей йде на вокали, і дорослі також у нас є, і тому ми запрошуємо усіх без обмежень, всі можете спробувати себе у вокалі. Тобто ви виховуєте тут діток відразу для того, щоб відправити їх в великий шоу-бізнес? Хай буде так. Зрозуміло. Ну, на твій власний погляд, Анжеліко, взагалі можна навчитися вокалу без особливої підготовки у будь-якому віці. От, наприклад, якщо мені 32 роки, я взагалі не займалася вокалом ніде ніяк, ну, крім як за столом, там на корпоративах, то така річ. Прийти до тебе, і ти мене, може, можливо, чомусь навчиш, і я хочу в великий шоу-бізнес. Приходь, ми тебе чекаємо. Тобто навчитися можна в будь-якому віці, так? Спробувати може кожен. У нас є така функція, як пробне заняття. Власне, ми на ньому знайомимося, ви з нами, з викладачами, а ми знайомимося з вами, з вашими можливостями. Ритмічні здібності, тембральність, подача звуку, інтонація. Якщо це все закладено в тобі, то ми починаємо працювати і робимо неперевершені результати. Пані Тетяна, окрім індивідуальних уроків, які ще у вас напрямки в школі Дієз? Значить, є групові заняття. Дітки від 3 до 5 років, у них є логарітміка. Це таке комплексне музикально-ритмічне логопедичне заняття, на якому діти, от, для дітей, хто плохо розмовляє, у них є спеціальні упражнення на якісь там слоги, на розмовну річ, музикальні ігри, грають на інструментах, на музикальних, якісь елементи танцю, ритмики, в общем, вот такое занятие. И у нас вот с 1 ноября открыли мы новый проект, называется «Бродвей». Это как бы очень популярное такое направление в мире. Это группа выходного дня. Мы работаем только по воскресеньям, один раз в неделю занятие идет 2,5 часа. Вот там у нас есть 4 возрастные группы. Это как бы вот такие хоровые группы. Мы поем хором или, можно сказать, ансамблем. И музыка у нас современная, опять-таки, популярная. Мы готовимся для сцены.
В общем-то, вот так. Про цю групу Бродвею ми більш детально поговоримо. Ще хотілося б зупинитися на тих дітях, про які ви сказали, з особливими потребами, які до вас приходять. В принципі, школа ваша приватна дієз, вона працює не так давно в місті Чернігові, наскільки я знаю. Взагалі, результати якісь є, от привели дітей. І який потрібен термін для того, аби все ж таки їх адаптувати і якісь побачити результат? Ну, понимаете, как бы период трудно сказать, смотря насколько ребенок воспринимает, насколько у него хорошая память. Угу. У нас есть хороший результат, вот у Анжелики в частности, девочка поступила на эстрадное отделение, музыкальное училище, походила год, позанималась. Угу. У нас есть результаты, приводили детей, опять-таки, заниматься вокалом, которые не только не разговаривали, они вообще себя вели неадекватно очень. Угу. И занимались вокалом с преподавателем, вообще менялись эти дети. Вот они ходили, допустим, на занятия и менялись. У нас есть примеры, когда приходят на логаритмику, детей приводят аутистов. У меня вот, например, на фортепиано есть дети, которые тоже, ну, есть отклонения какие-то определенные. Музыка всегда помогала этому. Поэтому это мы обучаем не профессионально, вот так как обучают в музыкальной школе. У нас нет других дисциплин, там нет литературы, нет сольфеджио. Мы даем, каждый преподаватель элементарную теорию музыки дает. Но мы учим детей для себя, для удовольствия. Они должны получать удовольствие. Преподаватели у нас квалифицированные все. Все стараются, все работают с настроением, вдохновением. То есть как бы этим детям у нас уютно. Нам приятно, когда нам звонят и говорят: спасибо большое, у меня ребенок стал разговаривать, угу, например. Или вот он вышел петь на сцену, не умея интонировать, прошло время, и он вдруг запел. Вот это для нас как бы самое приятное. Для этого наша школа работает, для позитивных эмоций. Ну, так, власне кажучи, я хотіла запитати про те, що, власне, працюючи з такими дітьми, потрібен, щоб у вкладачів був якийсь особливий підхід до них, тому що знайти спільну мову з такими дітьми, я думаю, не дуже легко. Да. Правда, Анжеліка? Звичайно. Звичайно. Так, тепер переходимо до пані Марічки, яка у нас сидить одиноко в нашій студії, слухає, але нічого не каже. Власне кажучи, цей напрямок Бродвей, про який попередньо говорила пані Тетяна, ви там у нас займаєтеся, керуєте цим напрямком, можна сказати так. Розкажіть, як проходять взагалі заняття у вас і що це за напрямок такий, більш детально. Напрямок Бродвей, так як сказала пані Тетяна, це група комплексне заняття вихідного дня. Тільки, ну, в неділю або суботу, це вже в залежності, як за розкладом. В основному в неділю. Комплексне заняття тривалістю 2,5 години, до якого входить сучасний вокал, хореографія, сценічні рухи та акторська майстерність. Тобто дітки мають змогу навчитися себе вести на сцені, рухи. Тут мене взагалі цікавить акторську майстерність. Хто викладає? Дмитро Обєдніков. Всі, ага, знаєте, да? Дмитро, це режисер, режисер філармонійного центру. Так що діткам дуже пощастило. Угу. От, і в планах в нас, звичайно ж, постановка мюзиклу. Ну, до цього, до цієї мети ми йдемо маленькими кроками. Тобто, показати якийсь мюзикл? Новорічний, напевно, буде він? Якого? Це буде трошечки, да, трошечки пізніше. Трошечки пізніше, після так. Нового року. Так. Пані Тетяна, отже, розкажіть нам, будь ласка, як ми дізналися, Бродвей-група – це не тільки для дітей, а й для дорослих. Чи правда, що у вас там займаються такі люди, які, може, там за 40 років? Да, 40, у нас 4 категорії в Бродвеї – це діти, підлітки, молодіж і остання категорія. Категория 40+. У нас есть ученик, которому даже 65 лет в этой группе. Как бы, понимаете, у нас вот многие дедушки, бабушки... Плюс. Да, приводят детей и говорят, почему детям можно, а нам нет. И вот мы, глядя на это, буквально с 1 декабря запустили вот эту группу 40+. Есть много желающих, но сейчас, понимаете, такая категория немножечко как бы находится в группе риска, поэтому как бы нельзя сказать, что там много. Группы у нас небольшие, до 10 человек. То есть всем можно уделить внимание, а занимаются преподаватели одни и те же. То есть, ну, они по категории смотрят же, конечно, по возрастной, как, что им лучше давать. Но очень нравится. Люди, которые приходят, с удовольствием остаются, им нравится. Во-первых, это досуг. Не все в таком возрасте могут найти себе как бы применение, да, вот, ну, с работы пришел, дома все. А так они приходят, они общаются, для этого, в общем-то, и создан Бродвей, чтобы они не только учились, еще могли общаться, дополнительные знакомства какие-то.
Ми дуже раді, що вони там приходять. Хто ще не встиг приєднатися, щиро запрошуємо. Щось там. Можливо, пари вже у вас там складаються. Ну, поки у нас пари нет ще, ну, може бути. В перспективі все може бути, так? Головне, що йому у нас комфортно. У нас нравится, вот всем, кто приходит к нам, говорят спасибо, уютно. Мы стараемся, чтобы была атмосфера такая дружеская, чтобы всем подходило. Так. То есть у нас нет такого, понимаете, что вот обязательно он должен чему-то научиться. Может он учиться, не может он учиться, поскольку он может. Ну, зрозуміло. Ну, головне для них – це, напевно, спілкування, яким вже там за 40 років. Це спілкування в гарному колективі, да, в гарній атмосфері, як ви сказала. Да. Зараз вона у вас, напевно, там новорічна, так? Да. Святково-новорічна. Так, і наостанок, скажімо так, останнє запитання у мене до вас, пані Тетяна. Як взагалі можна потрапити до вас в приватну школу Дієз? І чи є записи уже от зараз? Можна записатися чи ні? Значить, да, записатися можна в любое время, абсолютно. У нас є телефон, по телефону ви дзвоните, я вас записываю на пробний урок. Значить, школа работает с 9 утра до 9 вечера, без праздников, без выходных, без каникул. Мы работаем постоянно. Угу. Так что, пожалуйста, кто хочет, звоните. Телефон у меня круглые сутки рядом. Я запишу на пробный урок. Всегда договорюсь с преподавателем. Попробуйте, посмотрите. Причем попробовать можно не одно направление. Можно пройти по всем инструментам. И туда же вокал, и хореографию попробовать вот в Бродвее, да, кто хочет, например, там какие-то танцевальные движения, ну, логаритмику. Мы приглашаем в любые группы. Попробовать можно всегда одно занятие пробное, а потом вы занимаетесь. Пожалуйста, у нас набор идет постоянно. Я хотіла звернутися просто до наших глядачів, телеглядачів. Не телефонуйте сьогодні пані Тетяні, тому що сьогодні Новий рік, дайте трошечки перепочинку, а потім вже, можливо, 1-2 числа, будь ласка, телефонуйте. І оскільки ми знаходимося в ефірі 31 грудня, ось-ось вже настане Новий рік, 2021, все ж таки я не відпущу вас просто так, хочу почути ваше привітання з Новим роком. Пані Тетяна, розпочнемо з вас. Дорогие наши зрители, черниговцы, поздравляем с Новым годом всех, чтобы было здоровье самое главное, чтобы было вдохновение. Приходите к нам за новыми эмоциями в нашу школу Дієз. Будемо раді. Я приєднуюсь до привітань і вітаю всіх з Новим роком. Нехай він несе вам тільки радість, звичайно, здоров'я. І нехай у вас в душах звучить завжди приємна музика. Приходьте до нас, і ми знайдемо цю музику разом. Пані всім великої радості, щастя і добра. З Новим роком! А зараз не перемикайте, у нас буде великий грандіозний концерт вихованців музичної школи Дієз. Насолоджуйтесь!
хочу. Де казка починається, сніговичок. Jingle
the president, Jingle Bell Square. It's a frosty year. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock. Jingle Bell Swim and Jingle Bell Ring. Snowing and blowing up bushes of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock. Jingle Bell Chime and Jingle Bell Time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle Bell Time is a swell time to go gliding in one horse lane. Give your jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle bell beat. Let the jingle bell, let the jingle bell, let the jingle bell rock. She gave you things I didn't give to you. Oh, friend, why you so shy and like you to hold back? Oh, hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninviting, but I couldn't stay away. Fight it, I hope you see my face, and it should be reminding that for me it isn't over. Never mind, find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said
им время теряя терпение. Выдохну я вдох за тобой, времени меряем силы бороться с сомнением. Ты мой герой, я твой герой. Жертвы жизни по правилам знайте, больше не с вами мы бросьте. Разум отправили в гости и под кровать оставьте. Ваши нотации знайте, мы вне гравитации, хватит. Нас уверят в том, что люди не могут летать. Нет, обниму целый свет навстречу шаг. Горячо там, где ты. Мне не страшно сгореть для того, чтобы взлететь. Увижу, как упадешь с высоты. Подарю тебе перышки. Возьму тебя за руку и воспарим выше, вне притяжения дышим, вторя движением тише, без напряжения небо в огне, я с тобой, ты во мне, летим. To read.